Робочий день директорки Миколаївського юридичного ліцею розпочинається з апаратної наради із заступниками. Обговорюють питання поточного дня. З цього тижня ми працюємо, продовжуємо працювати дистанційно. Відповідно до розкладу, який уже у нас складений і розміщений у наших групах, у вайбер-групах і також на сайті ліцею. Під час дистанційного навчання більшість вчителів працюють вдома. Ті, що живуть поряд з ліцеєм або не мають вдома техніки для проведення уроків дистанційно, приходять на роботу. Щодня на робочому місці вчителька хімії і біології Валентина Клубачук. Екосистеми можуть поділятися як на штучні, так і природні. І так, давайте пригадаємо і назвемо, які це природні екосистеми. Щодня я приходжу, тому що в класі я можу використати, наприклад, дошку. Є, звичайно, можливості і сучасні, але все ж таки дошка, коли, наприклад, пояснення матеріалу, там хімія, чи розв'язуємо задачу, діти з дітьми я відразу спілкуюся, ми обговорюємо якісь там помилки чи нюанси і так далі. Тобто це простіше для мене, це простіше і для дітей. Ну, ми так обговорили, що їм це краще набагато. Учень 9 класу Олександр Маренкевич говорить, що дистанційне навчання йому подобається. Та рівень його знань за час дистанційного навчання раніше не знижувався. Для мене плюси те, що я сиджу вдома, є комфорт онлайн, мені це подобається. А мінуси бувають якісь неполадки з інтернетом і деякі речі я пропускаю, але це дуже рідко. Однокласниця Олександра Анна Арнаута говорить, що через дистанційне навчання у неї псується зір. Через те, що постійно у комп'ютері, в телефоні, то сідає зір. Я сьогодні йду перевірятися і я помічаю за собою те, що трошки падає. Працюють вчителі за допомогою інтернет-платформ, говорить директорка закладу. Кожен учитель працює відповідно до розкладу на платформі G Suite, в Google Meet і в Google Classroom. Учні отримують завдання в Google Class, особливо звертають увагу вчителі, щоб вони працювали, виконували самостійні тестові завдання, розміщують і відразу автоматично йде перевірка їхніх знань. В ліцеї навчається 231 учень. Ми проводили моніторинги в минулому році. Кожен забезпечений технікою і кожен працює дистанційно. Всі школи міста Миколаєва, а їх у нас 67 загальноосвітніх і одна спеціальна школа, приходять у режим навчання з використанням технологій дистанційного навчання. Щодо дитячих садочків, то відзначити, що з сьогоднішнього дня у нас обмежено роботу закладів дошкільної освіти. Приймають до дитячих садочків дітей тих батьків, які працюють у підприємствах критичної інфраструктури. Вікторія Андрушків, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.